Впевнена, від такого шматочка м'яса мало хто відмовиться. Рум'яне ззовні, ніжне всередині. І тут є кілька маленьких секретів. Від правильної скоринки до соковитої серединки. Все покажу. Сьогодні робимо медальйони зі свинячої вирізки. У мене ось така вирізка. Я люблю вибирати товстеньку і рівну по всій довжині. Тоді медальйони виходять красиві і однаково готуються. Зачищаю м'ясо від плівок і сухожиль. Подивіться, яка гарна, чистенька вирізка. З таким м'ясом і настрій готувати кращий. До речі, один простий спосіб перевірити свіжість м'яса. Натискаємо пальцем. Якщо ямка швидко вирівнюється, м'ясо свіже. Нарізаю поперек волокон на шматочки приблизно по 4 см. Останні тоненькі шматочки з'єдную разом. Будемо рахувати їх за один. Дивіться, шматочки товщі, ніж 2 пальці і тонші, ніж 3. Оце, як на мене, ідеальна товщина. Тепер бекон. У мене вже копчений, готовий, але можна брати і сирий, теж буде дуже смачно. Нарізаю тоненькими смужками. А це звичайні бавовняні нитки. Кожен шматочок обгортаю беконом і фіксую ниткою. Інакше під час смаження бекон вирішить жити своїм життям і почне розгортатися. Оцей момент із беконом дуже недооцінений. Саме бекон тут робить половину магії, додає аромат копченості і не дає м'ясу пересохнути. Солю, перчу з обох боків і одразу вмикаю духовку на 180 градусів. Пательню добре розігріваю з ложкою олії. Це важливо, м'ясо любить гарячу пательню. Тоді воно швидко схоплюється красивою скоринкою, а соки залишаються всередині. Обсмажую медальйони з плоских боків по 2-3 хвилини. Ось ця рум'яна скоринка вже апетитна. І тут маленький, але важливий момент. Ніколи не кладіть холодне м'ясо з холодильника на гарячу пательню. М'ясо швидко стискається, втрачає багато соку. Температура пательні падає, через що воно починає тушкуватися, а не смажитися. Тому дістаньте вирізку хоча б за 20-30 хвилин до приготування. І ще одна порада. Перед нарізанням м'ясо краще промокнути паперовим рушником. Суха поверхня, буде красива скоринка. Перекладаю медальйони у форму, застелену фольгою. Ставлю так, щоб шматочки не торкались один одного. І відправляю в гарячу духовку приблизно на 15-20 хвилин. Обов'язково дочекайтесь розрізу всередині. А поки м'ясо доходить, робимо вершково-грибний соус. Скажу чесно, без нього теж буде дуже смачно, але з ним уже майже ресторан вдома. Увага! Шампіньйони я нарізала заздалегідь. У ту саму пательню, де смажилося м'ясо, додаю шматочок вершкового масла. Оцей підсмажений м'ясний сік на дні – справжній скарб для соусу. Кидаю 2 розплющені зубчики чеснику. Якщо маєте чебрець, сміливо додавайте, він тут дуже пасує. Ох, який аромат пішов! Через хвилину часник прибираю. Викладаю гриби і обсмажую їх 5-7 хвилин. Волога випаровується, гриби стають золотистими. Тепер вогонь зменшую до мінімуму і вливаю вершки. Додаю сіль, чорний перець і дрібку мускатного горіха. От чесно, оця маленька дрібка робить смак соусу набагато глибшим. Якщо немає чебрецю чи мускатного горіха, можна додати трохи розмарину або прованських трав на початку смаження грибів. Томлю соус кілька хвилин, постійно помішуючи, поки він злегка не загусне. Якщо любите прості домашні страви з такими маленькими кулінарними хитрощами, підписуйтесь, тут саме така кухня. Соус покриває зворотній бік ложки, готовий. Подивіться, який він шовковистий. Соус тут виходить такий, що його хочеться їсти просто ложкою.
Мені здається, сюди навіть м'ясо не обов'язкове. Дайте шматок хліба і я вже щаслива. А м'ясо тим часом готове. Перевіряю зубочисткою. Якщо сік прозорий, усе добре. Але тут головне не пересушити. Накриваю медальйони фольгою і залишаю відпочити 4-5 хвилин. За цей час соки рівномірно розійдуться всередині м'яса і воно буде максимально ніжним. Перед подачею знімаю нитки. На тарілку грибний соус, зверху медальйони. Бекон гарно підрум'янився. А тепер найцікавіше, що там всередині. Розрізаю. Подивіться, яке м'яке соковите м'ясо. А разом із вершковим соусом це просто насолода. Ну все, тепер головне, щоб домашні дали нормально зняти фінальні кадри і не розтягнули все ще гарячим. Якщо рецепт вам сподобався, підтримайте відео лайком, а я ще підготую для вас щось смачненьке. І напишіть у коментарях, ви більше любите м'ясо з соусом чи без.